Це сталося. Кримський міст підірвали. Дякуємо, ЗСУ. Дякуємо за підписку. Не забудьте поставити лайк та коментар. Підтримайте молоде агентство, Переможемо скоро. На Кримському мосту, що з'єднує Росію та окупований нею півострів, і через який росіяни перекидають підкріплення для своїх військ. Сьогодні, після вибуху, спалахнула пожежа. Сьогодні близько 06.00 ранку в тимчасово окупованому Криму пролунав потужний вибух на Кримському мосту. Про це повідомляють місцеві в соцмережах. Окупанти стверджують, що зайнялась цистерна з паливом, проте на фото та відео з місця подій видно, що пошкоджено дорожнє полотно. Крім того, на мосту горить і вантажний потяг. Наразі рух транспорту на Кримському мосту призупинено. А росіяни готують запуск поромної переправи через протоку. А ось судноплавство в Керченській протоці продовжується. Про це повідомляє видання ТАС з посиланням на Росморіч Флот на Кримському мосту, що з'єднує Росію та окупований нею півострів і через який росіяни перекидають підкріплення для своїх військ, сьогодні, після вибуху, спалахнула пожежа. Рух мостом частково поновили лише ввечері. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов також не зміг проігнорувати атаку на Кримський міст, своєрідно привітавши президента Росії з учорашнім днем народження. Без мемів, звісно, не обійшлось Держприкордонслужба України опублікувала своє бачення підриву Керченського моста та попередила, що перетинати його зараз дуже спекотно. Українські рятувальники своєю чергою традиційно нагадали про правила пожежної безпеки та закликали українців вчитись на гіркому досвіді небажаних сусідів. Керченський міст, який ще називають путінським, росіяни почали будувати на початку 2016 року, а повністю закінчили у 2019 році. Автомобільно залізничний міст має загальну протяжність у 18 кілометрів та 6 смуг руху. Чотири автомобільні та дві залізничні. Це найдовший з коли-небудь побудованих Росією мостів, та донедавна він був приводом для гордості путіністів. Тим часом російські військові з жахом розповідають своїм родинам про те, що мобілізованих одразу кидають на фронт. Через це окупанти швидко втрачають своїх солдатів. Сюрпризи для росіян. Що за озброєння отримає Україна для застосування на F-16 Та які завдання в першу чергу вирішать ці літаки? Михайло Жирохов, військовий експерт і спеціаліст з авіації, проаналізував, що за зброю отримає Україна разом із літаками F-16, які ворожі цілі вони вражатимуть, і яка мінімальна кількість західних винищувачів потрібна, щоб відчувався ефект. Багатоцільовий винищувач F-16 Fighting Falcon – один із найбільш очікуваних і бажаних західних бойових літаків, які сподіваються отримати повітряні сили ЗСУ від союзників. Дякуємо за підписку. Не забудьте поставити лайк та коментар. Підтримайте молоде агентство, Переможемо скоро!